Володимир Путін поставив крапку у кримському питанні. Він підписав документ про приєднання півострова до Росії. Свої підписи також поставили голова Ради Федерації Валентина Матвієнко та спікер Державної Думи Сергій Нарышкін. Зелене світло президентові дала Рада Федерації. Зранку там ухвалили федеральний конституційний закон про вступ Автономної Республіки та створення в країні нових суб'єктів. Чиновники встигли не лише виявитися, а також розкритикувати запроваджені Заходом санкції. Сенатори назвали їх безпрецедентним актом шантажу. Схожу думку висловив і голова російського МЗС. Санкції для нас абсолютно неправомірні. Вони приведуть лише до створення іскусственних і ненужних бар'єрів на путі нормальних контактів, на путі нормального спілкування. Наша позиція в цьому відношенні не змінюється.